Середа, 2 серпня. Ви дивитеся, де не випустили зійних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Сьогодні, 2 серпня, українські високомобільні десантні війська відзначають 25-ту річницю з дня створення. До цієї дати в інтернет-мережі з'явилося відео привітання командуючого ВДВ Збройних сил України, Героя України Михайла Забродського. Десантник – це завжди концентрація волі, вмінь, військових навичок і настрою на перемогу. День ВДВ – це професійне свято, це свято справжніх чоловіків, справа чоловіків і жінок, які роблять сурову чоловічу роботу. Дякую всьому особовому складу високомобільних десантних військ за те, що командує такими людьми. У Миколаєві також почали відзначати 25-ту річницю створення високомобільних десантних військ Збройних сил України. Від ранку урочистості відбувалися на території 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, а вже за годину на площі Соборній почались урочистості. Звідти відеоматеріал. Від початку війни на сході України місто Миколаїв стало відомим своєю легендарною 79-ю окремою десантно-штурмовою бригадою. Бійці цього підрозділу одними з перших вирушили на захист, коли покликала батьківщина. Святковий ранок почався з вшанування пам'яті 56 полеглих під час проведення антитерористичної операції Героїв України. Хвилина мовчання та квіти до меморіалу на території частини. Заходи триватимуть протягом всього дня. Так, на площі Соборні урочисте шикування військовослужбовців бригади, слова привітання від представників влади. Городяни та гості міста можуть побувати на виставці бойової техніки та озброєння. Також сьогодні в центрі міста можна буде побачити експозицію, де зібрані світлини воїнів-героїв-десантників. Ввечері на миколаївців чекає святковий концерт. Отже, розгорнутий відеорепортаж про святкування 25-ї річниці з дня створення високомобільних десантних військ у Миколаєві. Дивіться вже у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. Тим часом залізна бригада повернулася із зони бойових дій, повернулася без втрат. Як зустрічали героїв, знають наші колеги з військового телебачення. Вперше за 3 роки бойових дій 24-та залізна бригада у повному складі повернулася до пункту постійної дислокації міста Яворів. Для всієї Львівщини повернення героїв стало великою подією. Військових зустрічали облисками, квітами, радісними обіймами. У нас у школі є 100 дітей, чиї батьки перебували в зоні АТО. Сьогодні були більше 150 дітей вийшли на вулиці, центральній вулиці міста Явора, аби їх зустріти. Я дуже радію з того, що є такі люди, які можуть захистити нашу країну. Для бригади влаштували святкову зустріч та концерт на центральній площі міста, куди підрозділи зайшли під звуки оркестру. Військові зізнаються, що такої теплої зустрічі не очікували. Ми в захваті, ми не чекали того, що так буде. Не думали, що так зустрінуть. Ну, думали, буде все в порядку денному. На початку 2014-го це відео облетіло усі усюди. Продемонструвавши високий бойовий дух та готовність військових стати на захист України. В ті тривожні дні розпочалась окупація Криму, а на східних кордонах зібралися російські дивізії, готові перейти у наступ. Саме тоді бригада однією з перших була приведена у повну боєготовність. Військові розконсервували бронетехніку і вирушили на захист наших кордонів. 3 роки війни були для бійців щоденним випробуванням на міцність, адже ім'я «Залізна» бригада носить не просто так. Все розпочалося в 2014 році, коли перша батальйонна тактична група звільнила місто Сіверськ. Це буквально в червні була ця дата, 3 роки від звільнення Сіверська. Там була наша перша перемога і перші наші втрати. На жаль, ми там втратили своїх бійців. Ми звільняли місто Лисичанськ, тримали оборону на Бахмутській трасі. Серед бійців бригади є чимало військових, яких сміливо можна назвати героями. В день повернення вони отримали заслужені нагороди. Серед таких і капітан Третяк, який нагороджений орденом за виконання складної бойової задачі за звільнення Слов'янська.
Біля міста Слав'янська є населений пункт Сем'яновка село, і біля нього є дачний масив. Там стояв мінометний расчет противника, і ми його там знищили. Тепер на бійців чекають відпустки та відпочинок із рідними. А пізніше бригада знову збереться у повному складі для відновлення боєздатності та тренувань на полігоні. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Ірина Монастирська, військове телебачення. А у сусідній Одесі майбутні офіцери запасу склали військову присягу на вірність українському народові. Про урочистості далі у сюжеті. На плацу Одеської військової академії – курсанти, випускники факультету підготовки офіцерів запасу. Сьогодні в їхньому житті значна подія – складання присяги на вірність українському народові. Вперше за історію існування факультету пройшли навчання та будуть атестовані на присвоєння звання молодший лейтенант запасу військовослужбовці служби за контрактом. Серед них чимало учасників АТО. Ці люди на протязі 2 років навчалися у нас на факультеті підготовки офіцерів запасу, причому був змінений формат навчання. Для курсанта Олександра Кузьми це подвійне свято, адже слова присяги лунають у його день народження. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Служу українському народу. Я дуже вдячний командуванню даної академії за те, що дав мені таку гарну можливість пройти ці курси, пройти навчання. Я поздравляю сина з цим днем. І, звісно ж, наша задача, звісно, підтримувати його всі починання, виконання бажання, мечти, здоров'я, міра. Серед випускників факультету – майбутні спеціалісти морської піхоти, повітряно-десантних та гірсько-піхотних з'єднань, спеціалісти підрозділів спеціального призначення, зв'язку, матеріально-технічного забезпечення. Це було велике випробування для мене, і для мене велика честь тут знаходитись. І я відчуваю зараз велику відповідальність і перед собою, перед своїми рідними, перед своїми друзями за те, що я присягнув сьогодні на вірність українському народові. Завершився ритуал прийняття військової присяги урочистим маршем. Анастасія Ільяш, Ірина Монастирська, військове телебачення. І до інших тем. Миколаївоблтеплоенерго можуть прийняти на баланс міста на найближчій позаплановій сесії міської ради. Таке рішення ухвалили члени постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста. Присутній на комісії заступник міського голови Микритич Микритичан запропонував перш ніж взяти на баланс здійснити аудит підприємства, який коштує від 30 до 70 тисяч доларів і триватиме не менше 2 місяців. Але Миколаївоблтеплоенерго і без того має 10-мільйонні борги, не враховуючи 65,5 мільйонів заборгованість населення за послуги. Тож було вирішено спочатку прийняти КП у власність міста, а вже потім влаштовувати перевірки. Одновременно будут финансовые трудности, программные, технические, осуществим все процессы оформления соответствующей субвенции в областной бюджет. Дальше областной совет тоже по своим процедурам деньги передаст в коммунальному предприятию. Для того, щоб стабілізувати фінансовий стан комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» і забезпечити підготовку до зими, з міського бюджету пропонується надати субвенцію обласному бюджету в розмірі до 50 мільйонів гривень. Субвенція має видаватися у вигляді транші. Перший повинен скласти 10 мільйонів гривень, необхідних для виплати зарплати. Інші частини субвенції видаватимуть за потребою. Для здійснення цих планів необхідно внести зміни до міської програми реформування житлово-комунального господарства. На сегодняшний день торопиться не надо принимать коммунальную собственность. По одной причине. Пусть властник на сегодняшний день хотя бы протянет руку в сторону территориальной громады и скажет: ребята, вот у меня на сегодняшний день нет возможности погасить всю сумму. Но какую-то часть давайте мы возьмем на себя затраты, какую-то город как бы возьмет. Вы же получаете часть нашего майна как бы бескоштовно в коммунальную собственность. Сколько вы денег просите? Мы просим на зарплату 27 миллионов. Ну, на выполнение работ мы не справим 23 миллиона. Нас люди не простят, если тепла в домах не будет. Им будет все равно. Мы посчитали, а Киев нам все равно вернет. У підсумку члени постійної комісії ухвалили рішення рекомендувати Микритич Микритичану запропонувати міському голові винести питання передачі «Миколаївоблтеплоенерго» на позачергову сесію.
провести інвентаризацію, провести міжнародний аудит, фінансовому департаменту визначитися щодо механізму фінансування даного підприємства, не фінансування, а фінансової підтримки даного підприємства, але розділити щодо заробітної плати і щодо інвестиційної програми. Тому що інвестиційну програму ми, як депутати городського совєта, не будучи собственниками, її не утверждали на 2017 рік. Миколаївська обласна рада планує передати місту Миколаїв облтеплоенерго з усіма потужностями, а це 117 котелень, об'єктами і фінансовими зобов'язаннями. Наталія Якобсон, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, на Миколаївщині неймовірна спека, смачненького і холоденького влітку хочеться не лише людям, а й тваринам. У Миколаївському зоопарку звірі рятуються від спеки за допомогою морозива та фруктів. Фахівці звіринця використовують креативний підхід в приготуванні і подачі літнього меню. Отже, про це ми розкажемо вам вже у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини на телеканалі Миколаїв о 19:00. Тоді і побачимось.